В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події. В студії з вами, як завжди, Інна Літовченко. Вітаю! Сьогодні 1 квітня. Саме цього дня народилися такі відомі представники України, як письменник Микола Гоголь, журналіст Вахтанг Кіпіані та канадська співачка українського походження Тереза Сокирка. Вшановується пам'ять письменника і філософа Миколи Руденка. Уперше з'явився знак долара, а Асканію Нову оголошено заповідником. Розпався Варшавський договір, а також сьогодні відзначається Міжнародний день птахів і День гумору. Сьогодні, отже, 1 квітня – День сміху. Сподіваємося, що саме гумор допоможе вам адаптуватися до нових підвищених тарифів на житлово-комунальні послуги. Багато селян, наприклад, відмовляються від опалення своїх будинків дорогоцінним газом і переходять на пічне опалення. Як саме оформити житлову субсидію? Наша порада. Держава подбала про своїх громадян і запровадила компенсацію додаткових витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Аби отримати компенсацію, варто зробити лише два кроки. Перший крок – визначити, чи має ваша родина право на її отримання. Якщо дохід родини нижчий за сукупний прожитковий мінімум, ви маєте право на компенсацію. Прожитковий мінімум на 2014 рік. Для дітей до 6 років – 1032 гривні. Для дітей від 6 до 18 років – 1286 гривень. Для дорослих – 1218 гривень. Для пенсіонерів – 949 гривень. Другий крок – надати до органу соціального захисту за місцем реєстрації заяву про надання компенсацій у довільній формі, довідку про склад сім'ї, довідки про доходи членів сім'ї. Детальніше на сайті Мінсоцполітики та за телефоном урядової гарячої лінії 0800 507 309. Цілодобово. І ще про житлові субсидії. Це архіважливе питання було обговорене вчора на обласній нараді за участі керівників Житомирщини. Подробиці у репортажі. Інформаційно-роз'яснювальну роботу. Світле і тепле життя стане значно дорожчим, оскільки вартість енергоносіїв суттєво зросте. Проте у державному бюджеті вже закладені кошти, аби компенсувати різницю вартості для тих громадян, хто має низькі доходи. Вже передбачено, що число тих, хто отримуватиме субсидії, зросте. Я хочу відразу звернути вашу увагу, усіх вас, що основним нашим завданням є забезпечення отримання субсидії, житлової субсидії, матеріальної допомоги максимальною кількістю жителів нашої області, які цього потребують. Попри усю відповідальність, процедури отримання субсидії не слід боятися. Натомість варто заповнити декларацію і відповідний бланк. Ряд установ та відомств уже об'єднали зусилля. Як я вже сказав, обласною державною адміністрацією спільно з обласною радою, спільно з Житомиробленерго, Житомиргазом, Житомирською дирекцією «Укрпошта» нами виготовлено на сьогодні централізовано 650 тисяч бланків заяв, декларацій на отримання житлових субсидій, інформаційних матеріалів. Саме тому на обласній нараді раз по раз наголошували та апелювали до керівників підприємств та сільських голів сприяти і роз'яснювати, а також проявити свою активну позицію. У мене до вас особисте прохання, ви приїдьте додому, самі спробуйте її заповнити. Ви зрозумієте, що це легко і просто. Але куди б людина сьогодні не звернулася, в сільську раду сільський голова, відповідальна людина, має знати, як заповнити ту декларацію і заяву. Бланки заяв також мають бути в сільській раді. Ну скільки там треба? Пачку паперу, щоб їх роздрукувати. Вони такі обикновені, двосторонні. Комунальники аналізують і констатують, окрім отримання субсидій, українцям слід переосмислити власне ставлення до споживання енергоносіїв. Економіка України на даний момент є однією з найбільш енергоємних у світі. За 2013 рік в країні було спожито більше 50 мільярдів кубічних метрів газу, із яких більше 40% житловим сектором. Для порівняння, Польща, ВВП якої більше ніж в три рази,
перевищує український, споживає 14-15 мільярдів кубів газу на рік. А тому зростання вартості комунальних платежів стане новим етапом у новому раціональному підході до споживання енергоносіїв, як це уже зробили у європейських країнах. Ми продовжуємо аналізувати резонансні події, причетні до фронтового Донбасу, де не припиняються бойові дії. Офіційні повідомлення лаконічно. За даними ООН, за час війни на Донбасі убиті 6100 громадян, поранені 15400. ООН відмовилася від гуманітарної допомоги окупованому Донбасу. Навесні до української армії мають призвати 21 тисячу чоловік. Студенти вузів призову не підлягають. До літа Житомирщина має відправити в українську армію 926 чоловіків. Жителям Криму вручають повістки на службу в російську армію. В Росії 40% населення схвалюють сталінські репресії. В Україні триває потужний волонтерський рух. З подробицями мій колега Дмитро Клименко. За два тижні від минулої поїздки до Волновахи волонтери знову зібрали всі необхідні речі для бійців 10-го тербатальйону. Але цього разу завантажувались біля нового складу, який надали керівники Житомирської районної ради. Говорили, що ми потребуємо склад. Вона сказала, що може нам допомогти в цьому плані. І запропонувала склад, і під склад приміщення гаражу, який знаходиться поруч з райдержадміністрацією. На складі волонтерам допомагають школярі Олег та Данило. У вільний від навчання час, на відміну від своїх однолітків, вони складають, пакують та завантажують речі. На жаль, не хочуть друзі підключатись, мало дуже людей. Наприклад, мій клас, взагалі, патріотів нуль, так сказати. Мені говорять, що потрібно щось міняти, все таке, а насправді нічого не доказують. Завантажували дві автівки, одна із яких – волонтерів Любарщини. Дали нам заявку в понеділок, там на першу і на другу роту. Ми так зібралися, любарські волонтери, передивилися, що ми зможемо зробити. І, в принципі, те, що ми пообіцяли, за тиждень ми це все зібрали. Завантажили та посвятили авто, зробили фото на пам'ять і в дорогу. Пів на шосту вечора з суботи ми виїхали двома автівками з Житомира. Далі в нас 1000 кілометрів до Волновахи. Цього разу, на щастя, дорога обійшлась без пригод та поломок. І вже об 11 ранку в неділю ми дістались місця призначення. Волонтерів бійці зустрічали немов рідних, хоча до війни знайомий один з одним ніхто не був. Ми в Волноваху попали. Одразу по приїзді волонтери розпочинають розвантажувати допомогу. Харчі складують в одному місці, аби потім розділити між різними позиціями бійців на передовій. Будівельним матеріалом солдати радіють, немов діти. Плитами ОСБ, які привезли волонтери, хлопці обшиють цей бліндаж. Головне тут буде не тепло і комфорт, а безпека. Після розвантаження автівок маємо годину для спілкування із солдатами. Хочу передати близьким та рідним вітання і всім мешканцям Житомирської області за підтримку. Передаю вітання всім моїм знайомим, близьким, всім людям, які нам допомагають і вірять у нас. Любіть нас, доки ми живі. Дорогу назад ми забираємо додому бійця, який їде у відпустку. Олександр – офіцер армії, і він переконаний, що ми переможемо. Ми прийшли в армію багато патріотів, багато основних воєнних, які зарплати в 1000 гривень просто вигнали з армії, які хотіли служити, які по характеру, які я знаю. Дуже багато людей повернулося, от таких от настроєних, грамотних. Є люди, які вчаться на ходу. За 16 годин ми повернулись додому, але по дорозі волонтери вже домовились про наступну поїздку. І ще кілька резонансних повідомлень. В Туреччині внаслідок енергетичної аварії без світла залишилася половина провінцій, зокрема мегаполіси Анкара і Стамбул. А в Україні внаслідок негоди без електрики залишаються ще 63 населені пункти. Президент України Петро Порошенко затвердив склад Конституційної комісії. Сьогодні в Україні розпочався місячник добровільної здачі зброї. Внутрішній паспорт у нашій державі змінить спеціальна пластикова карточка. На Житомирщині призначені керівники 7 районних державних адміністрацій. Житомирщина готується відзначити тисячоліття від дня упокоєння великого князя Київського Володимира. В нашій області вперше провели операцію на відкритому серці. В Житомирській міській раді 4 квітня пройде вечір пам'яті героя
Майдану журналіста Якова Зайка. Католики та інші віруючі західного обряду 5 квітня святкуватимуть Великдень. А у православних вербна неділя припаде на найближчу неділю, Пасха на 12 квітня. Повертаючись до головної теми сьогоднішнього дня – тарифної. Сподіваюся, ви вже твердо вирішили взятися за жорстку економію електроенергії, тепла, газу, води та інших ресурсів. І, звичайно, маєте твердий намір оформити собі житлову субсидію, яка неабияк допоможе вам зекономити кошти. Україна змушена перейти на нові підвищені тарифи на житлово-комунальні послуги та енергоносії. Сповна сплачувати їх вам допоможе житлова субсидія. Для призначення субсидії заповніть надіслані вам поштою бланки заяви і декларації про доходи і майновий стан осіб, зареєстрованих у вашому помешканні. Ці документи слід передати в Управління праці і соціального захисту населення за місцем вашої реєстрації або до сільської чи селищної ради. Житлова субсидія – вагома допомога вашому сімейному бюджету. Не гайте час! І на сам кінець цитата цього весняного тижня. Дай нам, Боже, любити Україну понад усе сьогодні, маючи, щоб не довелося гірко любити, втративши. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, про які неможливо мовчати. Як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Миру всім нам, бережіть себе та Україну.